21 грудня в селі Банилові під Гірному, що на Сторожинеччині, у пожежі загинула людина. Дим, який йшов з вікна будинку, побачили сусіди та викликали рятувальників. Під час гасіння вогнеборці знайшли у житловій кімнаті тіло чоловіка без ознак життя. Йому було 44. Причиною загорання стало куріння в ліжку. Вмірши всього, чоловік запалив цигарку, заснув, не помітив, як недопалок випав з його рук та спричинив займання. До місця події було направлено чергове коло рятувальників з міста Сторожинець, а також місцеву пожежну команду села Банилів Підгірний. Також пожежа сталася у Сторожинці, зайнялася господарська будівля. Місцеві рятувальники ліквідували вогонь на площі 40 квадратних метрів. Полум'я знищило речі, частково пошкодило перекриття приміщення. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.